идеально. Руслан, ласкаво просимо до Марселя. Тепер ти футболіст Олімпіка. Які відчуття? Я схвильований початком нової подорожі з великим клубом. Я вдячний за можливість грати за Олімпік Марсель. Я буду викладатись наповну, щоб допомогти клубу досягти цілей поточного сезону. Що ти можеш сказати про цей клуб? Це величний клуб. І я пам'ятаю, що в дитинстві з братом ми дивились матч Марселя проти Дніпра. Тоді за Марсель виступав Дідіє Дрогба. У тому матчі ми побачили класний стадіон і крутих вболівальників. Мій брат підтримує цей клуб. І тепер я прийшов сюди, і він дуже задоволений. Ми багато років спостерігали за Марселем. І, звісно, я дуже чекаю на початок подорожі з цим клубом. Скажи, як ти думаєш, що ти можеш дати цій команді? Протягом трьох сезонів я грав у серії А. Також я грав у Лізі Чемпіонів. Грав у Лізі Європи. Я вважаю, що я готовий до виступів у новому для себе чемпіонаті. Звісно, ми все побачимо на полі. Але я хочу себе покращувати. Хочу йти уперед, допомагати команді і робити найкраще, що я можу для цієї команди. Ти дивився матчі Марселя у цьому сезоні? І що ти думаєш про виступи команди? Я дивився багато матчів. Вже починаючи з серпня, коли в мене був час, я спостерігав за командою. І Марсель грав добре. Мені подобається стиль гри. Подобається, як команда грає на швидкості. Команда багато атакує. Вона дуже добре підготована фізично у цьому сезоні. Думаю, що у цьому сезоні будь-який супротивник Марселя думав, що ж, сьогодні доведеться побігати. Буде складно. Я вважаю, що це важлива ознака. І мені здається, що із тим досвідом, що я отримав у Італії, враховуючи те, що потребує чемпіонат Франції, я зможу легко адаптуватись у команді. У будь-якому разі я повинен показати себе з найкращого боку. Яка твоя мета у цьому сезоні? Моя мета, звісно, грати настільки багато, наскільки я зможу. Звісно, допомагати команді забивати голи, щоб ми могли повернутися до Європи. Хочеться повернути команду до Ліги Чемпіонів. Я пам'ятаю це відчуття, коли ти граєш у Лізі Чемпіонів проти сильних опонентів. Я буду робити все можливе, щоб команда досягла цієї мети. І також ми будемо намагатися перемогти у Кубку Франції. Думаю, що це також одна із цілей команди.